На телеканалі НТК розпочинається новий інформаційний тиждень. В ефірі новини понеділка, 30 січня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Сьогодні ми розкажемо вам про таке. Відтепер Коломийська дитяча лікарня має оновлене приймальне відділення. На Прикарпатті затримали злодія-серійника. Чоловіка підозрюють у здійсненні більше 10 крадіжок. На Стрітення учні Пістинської школи отримують подарунок. Про це та інше детальніше. До відома учасників бойових дій у зоні проведення АТО та членів їх сімей. Законом України про внесення змін до деяких законів України щодо пенсійного забезпечення окремих категорій осіб із числа учасників антитерористичної операції надано право на призначення дострокової пенсії за віком військовослужбовцям, особам начальницького і рядового складу органів внутрішніх справ, які брали безпосередню участь в АТО в районах її проведення. Змінами передбачено, що на призначення дострокової пенсії мають право чоловіки після досягнення 55 років, а жінки – 50 років за наявності страхового стажу не менше як 25 років для чоловіків і не менше як 20 для жінок. Також на дострокову пенсію за віком мають право дружини, чоловіки, якщо вони не взяли повторний шлюб, і батьки військовослужбовців, осіб начальницького і рядового складу, органів внутрішніх справ, які померли чи загинули у період військової служби чи після звільнення зі служби, але внаслідок поранення, контузії, каліцтва, отриманих при виконанні обов'язків військової служби. Замість старого складу – сучасне приміщення. Відтепер Коломийська дитяча лікарня має оновлене приймальне відділення. Тут усе перепланували, відремонтували та розширили за рахунок закинутого вестибюлю. На реставрацію пішло майже 400 тисяч гривень. Відкриття провели урочисто, перетинали стрічку, освячували кабінети, отримували подарунки та побажання від гостей і їли святковий торт. Щороку у Коломийській дитячій лікарні госпіталізують більше 4 тисяч дітей. Тут мають 90 ліжок. Обслуговують не лише коломиян, а й сусідні райони. Цій будівлі уже 45 років. У 2008-му тут капітально оновили реанімацію, а 3 роки тому – рентген-кабінет. А от решту приміщення ремонтували тільки косметично. Особливо потребувало нового вигляду приймальне відділення. Адже це є обличчям медичного закладу, вважає керівник Олег Токарчук. Мрію лікарів та й пацієнтів таки вдалося втілити. У 16-му році склалися зірки і політична воля, і місцеве самоврядування, і міський голова, і голова ради адміністрації, і депутатські корпуси районної міської ради виділили по 200 тисяч гривень, тобто в сумі це 400 тисяч гривень, для проведення такого ремонту, реконструкції, перепланування приймального відділення. І я щасливий, що цей проєкт відбувся. Звичайно, я щиро хочу подякувати місцевому самоврядуванню, місцевій владі за таку підтримку, і ми, я думаю, що нашим проектом не посоромилися, ми навпаки зробили його, доповнили і зробили так, як він зручний буде в першу чергу для наших пацієнтів, для персоналу лікарні, для відвідувачів. І я хочу подякувати також і небайдужим коломиянам, які приходили і казали, о, у вас тут буде класно, а давайте у вас ще буде ось це, наприклад, і принесли нам акваріум. А другий прийшов і каже, о, як класно, а я хочу, щоб у вас були красиві меблі, де діти можуть гратися і чекати. І от нас приймальний перетворився на вестибюль, і я вважаю, що приватної клініки, бо далеко не всі, можуть поділитися таким, ну, таким затишком і антуражем. Я хочу подякувати, користуючись нагодою, колективу. Бо, по-перше, він вичекав роки-рокенні якісних, хороших умов праці. По-друге, звичайно, колектив всієї лікарні долучався до цього процесу. Тобто не тільки влада, не тільки меценати, спонсори, а й колектив. Доробляв, робив, мив, прибирав і здійснював більшість речей, які от зараз ви побачите. Аби збільшити площу та зробити приймальне відділення комфортним, тут задіяли колишній вестибюль, який стояв як склад непотребу чи не 20 років. Загалом вдалося відреставрувати приміщення площею десь 200 квадратних метрів. Ремонт тривав 2 місяці. Коли починаєш маленьким проєктом, а воно за собою тяне, докладає. Ми планували тільки зробити, наприклад, вестибюль і стіни всередині, коли зрозуміли, що треба поміняти вікна, треба зробити фасад. Зробити фасад, треба зробити сходову площадку, пандус. А зробили фасад, сходову площадку, зрозуміли, що без даху не буде цього, дахи, лівньовки над приймальним. І оце все так лавинеподібно наростилось. А коли ми почали це все організовувати, відкривати, мити, ага, візуальної інформації мало, значить треба зробити
зробити там логотипи, маршрути, інформаційні табло. Ну, тобто дуже багато речей таких дріб'язкових, які насправді спочатку ти не можеш всі передбачити, але мені здається, що нам вдалося, бо я сам тут приходжу і не хочу звідси йти. Приймальний покій дитячої лікарні – це взагалі була дуже серйозна, велика проблема здавна, бо діти у нас в певний період, вже діти рахуються до 18 років. Якщо раніше вони були меншого віку, то до 18 років. І оцей проєкт реконструкції цього приймального, на жаль, довго лежав на полицях. Нам дуже складно було занести дітей дорослого віку швидка, щоб затранспортувати лікарню на приймальний покій, тому що це вже дитина доросла, і на носилках їх дуже важко було занести. Тому, слава Богу, стараннями дуже багатьох людей, влади, депутатського корпусу, адже на це було зараз виділено 400 тисяч гривень, 200 – це депутати міської ради прийняли рішення, і 200 тисяч – це депутати районної ради прийняли рішення виділити такі кошти. І маючи змогу, ми розпочали таку реконструкцію приймального покою. Відтепер тут надаватиметься частина невідкладної медичної допомоги, робитимуть обстеження, визначатимуть подальший маршрут пацієнта вже у сучасних оновлених кабінетах. А ще відчутно збільшилася площа, що теж важливо для медичного персоналу та й самих пацієнтів. Після даного ремонту у нас з'явилося багато інших функціональних приміщень. Власне, це є і ізолятор, це є маніпуляційна, оглядова, де ми можемо дітей як надати невідкладну допомогу, так в разі і залишити на подальше спостереження. Переважно це в день десь до 15-20 дітей. Це ті, хто поступають, які потребують стаціонарної допомоги і лікуванню. Переважно на даний період це є діти з патологією бронхолегеневою системою. Так само є діти з патології шлунково-кишкового тракту. Тільки близько 30% усієї дитячої лікарні відремонтовано, розповідає Олег Токарчук. Але він зупинятися вже не буде. Медзаклад потребує сучасних енергозберігаючих технологій, утеплення, нової системи вентиляції, заміни каналізації. Вже незабаром розпочинають шукати кошти і беруться за ремонт харчоблоку. Влада пообіцяла виділити на ці потреби частину грошей. Фактично, минулий рік це можна назвати роком медицини на Коломийщині. У нас дуже багато об'єктів робилося, завершено будівництво, реконструкція. В тому числі мені надзвичайно приємно, що за скільки років вперше дитяча лікарня почала такі масштабні роботи, і ми розпочали, звичайно, що з приймального покою. Це є обличчя кожної лікарні, і це саме якраз показовує для наших жителів Коломийщини, що медицина готова їх прийняти, що є комфортні умови для роботи лікарів і безпосередньо для наших пацієнтів. Всі пішли зусилля на основний корпус центральної лікарні. І тільки зараз, завдячуючи головному лікарю Токарчуку Олегу, він ініціював почати ремонт. Ми почали. Ідеальний варіант її перебудувати. Зробити реконструкцію повністю палат, бо, в принципі, для дітей треба створити умови найкращі. Поки що ми на початку шляху, і приймальне відділення – це тільки перший крок. Ми всі розуміємо, що туди треба дати кошти. Цього року обов'язково дамо кошти. Так, обов'язково. А відкриття оновленого приймального відділення провели урочисто. Традиційно перетнули стрічку. Далі приміщення освятили, а колектив благословив на добру працю отець Василій. А ще медики дякували за допомогу всім, хто долучився, та отримували подарунки і побажання від гостей. Як казала Ліна Костенко, і кожний фініш – це, по суті, старт. Бо приймальний покій – це старт. Це вхід в лікарню. Я хочу, щоб лікарня розвивалася, бо на сьогодні це одна з найкращих лікарень другого рівня не в області, а в Україні. Я вас всіх вітаю з цим великим святом. А для того, щоб трошечки допомогти лікарні, оскільки я не фінансувала її, я дарую вам мішочок ангу. Ви насправді ексклюзивний головний лікар, ви насправді згуртували людей в єдину команду і ви робите велику справу успіху вам на цій дорозі. Далі оновленим відділенням для гостей провели екскурсію, а згодом усі присутні їли святковий торт. Галина Досин, Андрій Гарещук, події НТК. Усі на марш-кидок – від рядових солдатів до командирів. Військові 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади започаткували нову традицію – щотижня спільно долати 3-кілометрову дистанцію біля міського озера. Дебютували гучно із оркестром та у повному складі. Більше як півтисячі військовослужбовців. Усе бачили наші журналісти.
На дворі морозно, та їх не лякають труднощі. У нетрадиційній формі одягу для зими – кітелях та светрах – вони розминаються і вже розпочинають забіг. Увесь особовий склад 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади на чолі з командиром, героєм України Василем Зубаничем взяли участь у марш-китку. Військові долають 3 кілометри навколо міського озера. Такі забіги планують зробити традиційними. Щотижня увесь особовий склад від командирів до рядових солдатів братимуть участь у марш-китку. Військові кажуть, таку традицію перейняли від армії США та провідних європейських армій. Там нікого не здивуєш картиною загального солдатсько-офіцерського забігу. Учасники марш-китку, а таких більше 500, кажуть, у морозяні дні здолати навіть невеличку дистанцію надзвичайно складно. Не те, що 3 кілометри. Складно, дуже складно. Не складно, в такому році таку погоду, просто відповідно вікової групи вже я своє пробіг своє з достоїнством. Готові підтримання закалки військовослужбовців, підняття бойового духу бригади. Такі інтенсивні фізичні вправи на морозі інколи можуть негативно вплинути на самопочуття. Тому під час марш-китку чергують лікарі. Та військовий медик Наталія Нагайчук каже, для військових 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади це не випробування, вони витривалі та міцні. Військовослужбовці, вони завжди себе підтримують в фізичній підготовці. Так що це для військовослужбовця не нагрузка, тому що ми вважаємося гірсько-штурмовою бригадою. І ми завжди повинні бути в формі. Ми живемо в палаці, ми закалені люди. А щоб військові не перемерзли, для них на фініші уже підготували гарячий чай. Щоб не змерзли наші бідні хлопці. Чай – це найкращий напій для військовослужбовців. Військових підбадьорювала гра колег з оркестром. Такі забіги на місцевому озері стануть традиційними. Вони єднають колектив, підтримують військових у хорошій фізичній формі та гартують дух наших захисників. Ольга Гериджук, Сергій Угрин, події НТК. На Прикарпатті затримали злодія-серійника. Чоловіка підозрюють у здійсненні більше 10 крадіжок. Співробітники Городенківського відділення поліції затримали цього крадія. Виявилося, що він спеціалізувався на крадіжках із житлових будинків, квартир, гаражів, автомобілів та навіть майстерні з ремонту електротехніки. Злочинний слід зловмисника простежувався ще з літа минулого року, розповідають правоохоронці. Проте почастішали крадіжки восени. Здебільшого вони траплялися у нічний час на території міста та сіл. Зокрема, двоє мешканців Тишківців та житель Котиківки звернувся до поліції з повідомленням, що з їхнього будинку невідомий викрав гроші, польські злоті, золоті та срібні вироби, фотоапарат, ноутбук. Злодій заліз до помешкання через вікно. Інші потерпілі є мешканцями Городенки. В одного зловмисник викрав з будинку продукти харчування, блендер, а з гаража – електроциркулярку, 2 генератори, компресор і бензопилу. Інші потерпілі з Городенки подали заяви про вчинення ще однієї крадіжки з гаража, запчастин до скутера, дороговартісних електроінструментів, зварювального апарату, електропили та інших приладів. Приїхав додому з села, виявив, що зайшов до кімнати, до хати, замітив, що там все перевернуто, немає техніки, телевізора, іншої техніки побутової, немає коштів. Викрали та затримали зловмисника за гарячим слідом після вчинення ним чергової крадіжки з майстерні ремонту електротоварів у Городенці. Злодієм виявився 34-річний місцевий мешканець. Усі злочини вчинялися з характерною схожістю, тож поліцейські дійшли висновку, що це справа одних і тих же рук. Він залазив у приміщення через вікно, відтискаючи раму ломом. Було затримано громадянина Городенки, який обґрунтовано підозрювався до скоєння крадіжки одного з помешкань громадян. Коли проводили обшук, виявили, що в його помешканні було фактично всі 70% речових доказів, які були викрадені попередньо. Тобто за весь період, за 7 місяців цього, що були скоєні крадіжки. Слідчі оперативні працівники були так здивовані такою ситуацією, бо фактично, як свідчить практика, як все награбоване злочинці збувають, а так всі речові докази були на місці. Особа жодного разу не була притягнута до адміністративної і кримінальної відповідальності. Тобто
ніде по обліках він не числився, не знаходився. І коли він цей було вже його затримано, то це так було здивовані працівники, вже такі, які попрацювали певний період часу. Ніде не працював, ніде не працює. Ну, я так розумію, що працювати він не мав мети. Викрадене майно вилучили та згодом повернуть власникам. Злодія затримали і арештували з правом внесення застави. Наразі поліцейські перевіряють підозрюваного на причетність до інших подібних злочинів. За фактами вчинення крадіжок розпочате кримінальне провадження. Згідно з санкцією статті, передбачається покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 3 до 6 років. Проводиться слідство. На стрітення учні Пістинської школи отримують подарунок. Тут почне діяти новий спортивний зал, будівництво якого розпочали ще 9 років тому. Лише тепер вдалося отримати кошти із державного бюджету та завершити будівництво. Деталі у сюжеті. Спортзал був вкрай необхідний, каже директор школи, адже є вагомі спортивні досягнення. Минулого року команда з футзалу зайняла 1-е місце в районних змаганнях. От тільки готувалися до них діти не в легких умовах. На майданчику зі штучним покриттям влітку, взимку, сніг прогрібали і отак займалися. Будувати спортивний зал почали 9 років тому. Однак лише тепер, за сприяння депутата Верховної Ради України Юрія Солов'я, його введуть в експлуатацію, оскільки минулого року нардеп домігся виділення коштів цільової субвенції з державного бюджету, аби завершити роботи. Адже минулого року було виділено більше 500 тисяч на введення у дію спортзалу. До спортзалу є внутрішні туалети і на другому поверсі зараз будемо бачити актовий зал. Гарний. Юрій Соловей каже, такі школи, як Пістинська, де навчається майже 500 дітей, повинні мати спортивну інфраструктуру, аби займатися спортом. Та й село матиме можливість привчати молодь вести здоровий спосіб життя. І, звичайно, що проблема спортзалу – це, напевно, основна проблема, яка не тільки стояла на порядку денному у школі, але й в цілому для такого великого села, яким є Пістинь в Косівському районі. Ми десь домовилися і з начальником правління освіти, і з директором школи, що цього року стрітення для учнів школи і для взагалі громади села Пістень буде таким трошки непростим релігійним святом, а на стрітення ми плануємо вже урочисто відкрити цей спортивний заклад і зробити його доступним для учнівської громади і взагалі для громади села Пістень. Зустрічаючись із колективом школи, нардеп розповів про прийняті парламентом законопроекти, що дозволять державі інвестувати в освіту. Зокрема, це підвищення заробітної плати вчителів до 50%. По суті, ми сьогодні живемо в умовах, коли те, що держава заробляє, те держава й тратить. Але поряд з тим, я вважаю, що це великий крок вперед, і ми повинні цей крок зберігати і цю динаміку зберігати, щоб освіта, а й відповідно якість, інтелект і розвиток наших дітей були на пріоритетному питанні порядку денному в нашій державі. Також депутат сподівається, що в другому читанні народні обранці підтримають законопроект, за яким 7% ВВП спрямовуватимуть на потреби освіти, що дозволить ще на 50% збільшити оплату праці педагогічним працівникам. Внутрішня комунікація та зв'язки зі ЗМІ. Проект «Проміс» організував у Коломиї круглі столи. Представники проекту поспілкувалися із коломийською владою, активістами та журналістами. Обговорили труднощі і занепокоєння, які мають при взаємодії. Згодом у нашому місті розпочнеться робота над планом внутрішньої комунікації. Коломия та Івано-Франківськ – це єдині міста в Україні, в яких буде розроблятися така комунікаційна стратегія. У ході неформальної дискусії учасники визначили, яким чином місцеві чиновники та ЗМІ можуть співпрацювати, щоб підвищити добробут мешканців Коломиї. Головний радник із питань врядування Кейді Ворд, медіаексперт, міжнародний оглядач Майкл Боцюрків, консультант проекту «Проміс» Андрій Сусленко поділилися передовим українським та міжнародним досвідом. Ми, як проєкт, хочемо покращити ситуацію з комунікацією, яка є в Коломиї. Відповідно, ми щось можемо зробити, можемо вплинути на представників влади, на депутатів міських, можливо, на міського голову, можливо, на його команду. І тільки з вашого досвіду ми можемо це зробити. Всеобуч для батьків на тему, що таке інклюзивна освіта, як виховувати та навчати дітей з особливими потребами. Про це поговоримо на телеканалі НТК у середу, 2 лютого, в програмі «Про все, крім політики». Початок ефіру о 20-й годині, телефон для запитань 38 00.
Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою і лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.